Благословенний ти, Христе Боже наш,
що примозили холод'явих от нашій духа дякого, і гріни у Русилену, що виклювся слава тобі, посовений тілюсти Боже наш, що примозили холод'явих от нашій духа дякого, і гріни у Русилену, що виклювся слава тобі. Наша камереса щас є, що в нас було. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні у цей гарний світлий день, День Святої Тройці, всіх хочу вас щиро привітати із зісланням Святого Духа. Я бажаю вам, щоб ця Божа благодать, Святий Дух, він приходив на всіх і сходив на всіх, і посилав всі необхідні блага, які потрібні. Бо ми знаємо, що дари Святого Духа є різні. І вони є в кожного з нас, в тій чи певній мірі. Але потрібно те, щоб ця благодать, вона тільки збільшилась. Ці дари, вони тільки доводили нас до досконалення. Бо людина була створена за образом і подобою Божою. Образ, те, що ми маємо, почуття, воля, розум. А образ ми повинні самі набувати. І якраз цей день, так, Святого Духа, нехай він допомагає нам зростати духовно, щоб кожен раз ми тільки вище і вище піднімались. Можливо, проходили до Бога невеличкими кроками, малими, але йшли до Нього і не звертались цієї праведної дороги. І Господь буде нам допомагати, ця благодать Святого Духа. Не забуваємо, дорогі брати і сестри, про таїнства Святої Церкви. Приходімо до Святої Церкви, приступаємо до святих таїнств, сповіді і причастя. Не забуваємо про це. Підтримуємо у собі храм Духа Святого, бо наше тіло – це є храм Духа Святого, як навчає нас Святе Письмо. Отож, вам Божих благословень рясних, ангела-хоронителя, і нехай всемилостивий Господь завжди допомагає, оберігає на всіх ваших життєвих шляхах. Спаси, Господи!